Дорогі першокурсники, дорогі колеги, батьки, гості, це велике свято для вас усіх і для нас. 28 років тому невеличка група перших студентів стояла тут, на цій площі, з іншого кінця. І наші мрії були, може, і в цьому році. Тому що це все видавалося нереальним. Але ви даремно радієте. Попереду у вас будуть, звичайно, найкращі роки в житті. Це зрозуміло. Але вони будуть дуже тяжкими, тому що для того, щоб добитися якихось успіхів, вам доведеться працювати. Це ви не дивіться зараз на викладачів, що вони такі симпатичні і будуть ніби вам це. Вони достатньо суворі, що, правда, розумієш вже потім значно пізніше цю суворість. А так буде по-різному. Готуйтесь до великої роботи, бо тільки це може зробити з вас, ну, справді, того, кого б хотіли бачити ваші батьки і кого б ви хотіли бачити, самих себе. На цій площі стоять люди, які всі дуже радіють за вас. Лише двоє людей тут є, які вам заздрять. Це дві наші прекрасні випускниці – Аня Новосад і Зоряна Черненко. Ці дві дівчини, які сьогодні другий день вже, так? Другий день є міністрами. Я, правда, не знаю, як казати, міністерками, чи як би, треба казати по-людськи якось, воно, міністерка, воно не лізе з роду, міністрами. Давайте їх привітаємо. І не... не будемо їх ганити за те, що вони вам заздрять. Вони б хотіли ще раз провчитися, але не вступлять, я думаю, тепер уже в тести зовсім інші, ніж вони вступали. Я не хочу сказати, що ті тести були слабші, вони були ще сильніші, але цікавіші. Ну, але які є, такі є. Звичайно, у вас попереду багато роботи. Ви будете тут закохуватися, будете одружуватися. Все це буде, не переживайте. Це хай переживають викладачі, яких ви будете пропускати через це заняття. І, звичайно, мене радує, що так багато дівчат. Ну, радує, тому що дівчата вони толковіші, ніж... Коли мене питали раніше, ну як же це вам вдалося відродити ту Києво-Могилянську академію, коли нічого не було. Були військові, були різні установи, грошей не було, людей не було, нічого не було. А я, чесно кажучи, відповідав, тому що в мене всі тоді, це я ректором називався, в мене всі проректори жінки. І це правда. І вони працювали набагато краще за мене і за інших чоловіків. Ну, ми там, якщо потягати треба, то це ми тут на місці. І ви знаєте, колись в Канаді я йду по вулиці і у вітрині магазину бачу таблички такі, знаєте, таблички. І на ній написано «The best man for a job is a woman». І я так зарадів, думаю, зараз куплю всім своїм проректоркам. Але ну, не хотів брати, бо йшов кудись в університет на зустріч. Думаю, ну назад буду вертатися, як іти до готелю.
і магазин був зачинений. І так я не купив, хоча я їм розказав все, що вони справді найкращі чоловіки для роботи. Ну, це жарти, але хочу вам побажати всім натхнення, самоповаги, що дуже важливо. Не гонору не потрібно, а просто поважайте себе, які ви є. Тому що у кожного з вас є великий потенціал, якщо ви сюди вступили. Але не думайте, що ви найкращі в світі. Якби були найкращі в світі, то у нас би зараз було не 5 міністрів в уряді з випускників академії, а всі 25. Тобто є люди і в інших місцях, які не гірші за вас. Просто розумійте ваше місце, знайдіть його, і ви будете щасливі. Як казав колись наш випускник Григорій Сковорода, знайдіть собі сродну працю, сродну до своєї душі. І це не обов'язково мусить бути міністр чи видатний вчений, це може бути будь-хто, але якщо тобі це приносить щастя. Я вам всім бажаю щастя.